Сьогодні ми розпаковуємо холодильник фірми Hotpoint, який мені прислала розетка. І він у нас дуже великий, за висотою 1,89 м. Він також має об'єм морозильної камери 105 літрів, а взагалі цілий об'єм 378 літрів. Дуже герметично запакований, з пінопластом, ніде щоб не побилося. Так, дуже немає ніяких пошкоджень, класна доставка, доставили експрес-поштою. І так, розпаковуємо. Поки розпаковую, хочу сказати, що він у нас система енергозбереження А+. Також якщо холодильник ваші діти не закривають, то він пікає на них. Це дуже такий знак, щоб вони вже відійшли від нього. Мені він був корисний дитині. О! Інструкції. Для яєць. Ой, багато всього. Гарантійний талон. 12 місяців. Ага. Ще один раз запакована морозилка, щоб уже точно ніхто не вліз. Система холодильника ще no frost, тобто не треба його розморачувати. Так, це така морозилка. Багато чого в нього вона вміщає, так як ви гарна господиня і на огороді у вас дуже багато продуктів, то зимою ви можете їх зберігати і їсти майже свіжими. Так, також у нас фірма Італія та зборка в Польщі. Що ще сказати? Ну, розетка ж круті фірми присилає. Гляньте, скільки ящички. Якщо в нас раптом виключать електроспоживання, то нічого страшного, холодильник буде тримати 12 чи 18 годин ваші продукти заморожені, ну, якщо його не відкривати. Ну, далі розпакувати ви самі.